Після масових протестів через вбивство журналіста в Словакії пішли у відставку два міністри та голова поліції. На якому етапі зараз, до речі, знаходиться це розслідування? В ході розслідування вже кілька людей заарештовано, деякі фігуранти ще не у в'язниці, але я знаю, що ці питання буде вирішено. В Словаччині це високий рівень нетерпимості до порушень прав журналістів. Ми бачили масові протести, які були результатом відставки впливових осіб, які керівництва країни. Вони пішли з посади, оскільки несли політичну відповідальність за той випадок. Це був міністр внутрішніх справ. Петро Порошенко своїм указом утворив Раду з питань профзахисту професійної діяльності журналістів і свободи слова. Вона останній раз збиралася 1 лютого 2018 року. Доброго дня. В ефірі новий випуск програми «Євроінтегратори» і мої гості сьогодні – посол Словацької Республіки в Україні пан Марек Шафін. Доброго дня. Та голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Вітаю. Пан Марек, скажіть, будь ласка, прем'єр-міністр України та прем'єр-міністр Словаччини підписали угоду двосторонню щодо прикордонного руху. Що саме це дає обом країнам? Це допоможе багатьом людям, які живуть вздовж кордону, відвідувати один одного частіше. Також це спростить перетин кордону. Ми маємо кілька пунктів пропуску, де велика кількість людей проходить кордон. Особливо у святкові дні, такі як ваш Великдень, наприклад. Також багато людей, яких ви називаєте заробітчанами, повертаються назад до України, а після свят вони будуть їхати вже у зворотньому напрямку до Європи. Тобто люди, які матимуть картку внаслідок підписання угоди про прикордонне співробітництво, зможуть перетинати кордон значно простіше. А скільки приблизно людей зараз от користуються цією можливістю, ви знаєте? Я не знаю точних даних, можливо, кілька тисяч, не знаю. Словаччина входить у топ-20 торгівельних партнерів України. Що це дає обом країнам і як вплинуло взагалі на це введення там і євроасоціативного договору, і як вплинуло на це, наприклад, той самий безвіз? Словаччина дійсно знаходиться серед топ-20 торгівельних партнерів. І ця угода мала певний вплив, але я мушу сказати, що не так багато українців проживає та працює у Словаччині. В нашій країні, в Словаччині, ми намагаємось надавати однакові права як словакам, так і українцям, які працюють на нашу економіку. Через це ми не хочемо наймати людей нелегально, лише офіційно. Вони повинні звернутися до посольства, консульства і потім вже вирушати до Словаччини. And the premises of our embassy or consulate general, and then they have to go to Slovakia. Ми маємо спеціальні контролюючі організації, які відслідковують випадки нелегального працевлаштування. Закони досить жорсткі, і ми намагаємося діяти по закону. Але все ще поширені випадки контрабанди, наскільки мені відомо, особливо цигарок. Як Словаччина бореться з цим? Ми повинні сказати відверто, контрабанда була завжди, вона зараз є, і вона в деяких випадках, звісно, буде на прикордонних ділянках. Але разом з українською стороною ми боремось з проблемою контрабанди. Ми маємо досить тісну співпрацю з прикордонною поліцією, а також з фінансовими службами Словаччини та України. Можливо, я не буду тут зараз казати, яка саме у нас співпраця в деталях, але цей процес відбувається, і кількість контрабанди, я впевнений, йде на спад. Ми бачимо, що кількість смаглерів йде на спад.
Свого часу фінансова допомога Євросоюзу забезпечила розвиток економіки Словаччини. Як ви вважаєте, на яку допомогу взагалі може розраховувати Україна? Я не думаю, що це питання саме до мене. Скоріше, до представництва ЄС в Україні. Але з вашої історії все ж таки. Так, ми до цього часу отримуємо фінансову допомогу, але я можу сказати, що Словаччина підтримує Україну. З 2014 року ми надали приблизно 5,5 мільйонів євро. Це означає, що кожен словак надав 1 євро на підтримку України. Це не така вже й маленька сума, якщо говорити про нашу невелику країну, Словаччину. Після масових протестів через вбивство журналіста в Словакії пішли у відставку два міністри та голова поліції. На якому етапі зараз, до речі, знаходиться це розслідування? І чи взагалі безпечно почувають себе журналісти? І наскільки це взагалі співпадає з ситуацією в Україні? Почну з другої частини вашого питання. Можу запевнити, що журналісти можуть почуватися у безпеці у Словаччині. Цей прикрий випадок дійсно мав місце. В ході розслідування вже кілька людей заарештовано. Деякі фігуранти ще не у в'язниці, але я знаю, що ці питання буде вирішено і всі винні будуть покарані. And guilty will be punished. Наскільки я розумію, колишній військовий Мирослав Марчик вже зізнався в подвійному вбивстві і заявив, що стріляв з журналіста-розслідувача та його наречено. Але є ще обвинувачення наближеному до партії влади мультимільйонеру Маріано Кочнеру. Це так? Так, схоже на те. Сергій, а що ти можеш сказати про ситуацію у нас? Як це співвідноситься з тим, що у нас відбувається? Ну, звичайно, що вбивство журналіста, воно завжди є шокуючою новиною для журналістів всього світу, журналістів Європи. І коли ми от зараз спостерігаємо за тим ходом розслідування, за ходом реагування громадянського суспільства, загалом громадян, то, звичайно, що ми констатуємо, що в Словаччині це високий рівень нетерпимості до порушень прав журналістів, нетерпимості до вбивства як такого. Ми бачили масові протести, які були результатом відставка впливових осіб і керівництва країни. І зрештою, от зараз ми говоримо, що принаймні, що виконавець, він зізнався, проведене те розслідування, яке викликає довіру у і міжнародних організацій всередині країни. По Україні, звичайно, що ми проводимо паралелі із ходом розслідування вбивства нашого колеги в центрі Києва Павла Шеремета. І, на жаль, ці паралелі або ці порівняння, вони не на користь чесних зусиль правоохоронців українських. Бо, звичайно, і Міжнародна федерація журналістів, і різні наші міжнародні партнери, і ми констатуємо, що розкриття вбивства саме журналістів, вони не завжди відбуваються. І рівень їхніх розкриттів, він на невисокому рівні, загалом, коли ми говоримо про Мексику, про різні країни. Тобто це складно. Але тут питання інше. Чи є довіра до зусиль правоохоронців, чи немає? І, на жаль, і Американський комітет захисту журналістів свій звіт про хід розслідування замаху і вбивства Павла Шеремета він назвав відмова від правосуддя. Тобто фактично розчаровані в діях правоохоронцях, в тому, що ми вважаємо, що ганьбою є те, що саме журналісти, журналісти-розслідувачі, колеги встановлюють нові факти, знаходять нове відео, яке було не залучено до офіційного розслідування. Ми досі не отримали чесної відповіді, що робила особа, пов'язана зі спецслужбами України, яку зафіксували ці відеокамери і інше. Тому, знову ж таки, розкриття вбивства, розкриття і встановлення виконавців і замовників – це якби максимальна якась вина, ціль. Але ми на сьогодні, на жаль, бачимо, що немає належних зусиль для розкриття, немає довіри до розслідування і, відповідно, відчуття тривоги відчуває кожен журналіст. І це ми констатуємо, виходячи з високого і неприпустимого рівня фізичної агресії – але безпосередньо тут ці паралелі, звичайно, що ми відслідковуємо розслідування в Словаччині і успішне розслідування, то це є, ну, я вважаю, все ж таки потужним сигналом загалом для всіх європейських країн, сигналом на захист свободи слова.
А от ці люди, які пішли у відставку, два міністри і начальник поліції, вони були якось пов'язані з цим мультимільйонером, чи вони просто пішли, тому що вони допустили таку ситуацію? Вони пішли з посади, оскільки несли політичну відповідальність за той випадок. Це був міністр внутрішніх справ. Поліцію багато критикували, тому зараз для правоохоронних органів головний пріоритет – це завершити розслідування цієї справи і, як я вже казав, покарати усіх винних. Сергію, питання до тебе. А як думаєш, взагалі, чи можлива в нас ситуація, що в нас будуть брати посадовці якусь політичну відповідальність, навіть якщо вони не пов'язані з замовником вбивці, але просто брати політичну? Звичайно, чи це можлива зміна тільки через вибори? Можливо? Я думаю, що зміна через вибори або зміна, коли в нас все-таки буде рівень політичної культури і відповідальності у посадовців на високому рівні. Бо ці відставки в Словаччині, вони все одно засвідчують високий рівень політичної відповідальності, високий рівень політичної культури і розуміння того, що обраний уряд, урядовці, посадовці, вони найняті в інтересах громадян забезпечувати спокій, забезпечувати реагування на надзвичайні ситуації, докладати максимальні зусилля і бути ефективними в захисті демократії. У нас якраз цього ми не бачимо, ми не спостерігаємо відповідальності і, відповідно, як елементом, який я можу навести, принаймні, до сьогоднішнього моменту. Це те, що у нас влада, посадовці, вони бояться публічних дискусій, вони не готові приходити і звітувати про хід розслідувань, атак на журналістів, вони не готові звітувати про зусилля по боротьбі із безкарністю. Як приклад, я можу назвати, от дивіться, я не хочу критикувати Петра Олексійовича, але все ж таки, от, є такий інструмент, який утворив Петро Порошенко своїм указом, утворив Раду з питань профзахисту професійної діяльності журналістів і свободи слова. Коли вона останній раз збиралася? Вона була утворена в 15-му році, на початку, чи 16-го року. Але питання в тому, що дійсно до неї входять представники правоохоронних органів, представники влади, співголовами були представники адміністрації президента України, громадянське середовище. Я входжу до цієї ради. Але, вибачте, вона останній раз збиралася 1 лютого 2018 року. Тобто, очевидно, що вона не працює і, відповідно, вона не захищає журналістів. Тому, знову ж таки, коли ми будемо бачити, що посадовці не на словах, а своїми діями підтверджують відданість свободі слова, коли вони готові будуть захищати, то тоді ми будемо говорити про те, що ми довіряємо в частині захисту свободи слова. А поки що ми констатуємо, що велика частина політикуму, вона навпаки розпалює ворожнечу до журналістів, дискредитує журналістів-розслідувачів, і це абсолютно небезпечно для демократії, бо необхідно все одно, щоб політики розуміли, що журналісти виконують свою місію, вони дають громадянам об'єктивну інформацію. І, відповідно, це інструмент підзвітності влади, а не інструмент там політичної якоїсь діяльності і інше. Коли буде це усвідомлення, то тоді більш стабільною буде демократія. Відносно політичного результату, да, от таких дій, хотіла запитати. Якраз на президентських виборах Словаччини перемогла проєвропейська Зузана Чапутова, також новий гравець, який не пов'язаний там зі старими політиками, і в нас також та на виборах, судячи з екзітпулу, переміг новий гравець, який не пов'язаний з колишніми політиками. Але в той же час у вас там багато кандидатів мали проросійську позицію. Як ви можете пояснити цю тенденцію? Відверто кажучи, я не бачу ніяких антиросійських настроїв у Словаччині. Це по-перше. Про Russian or anti-Russian? Люди, які займають проросійську позицію, їх дуже мало. Я не погоджуюсь з тим, що багато кандидатів позиціонували себе так. Більшість кандидатів все ж таки мали проєвропейські погляди. Обраний президент пані Чапутова, а інший кандидат Марош Шевчович був нашим комісаром у ЄС. Тож більшість кандидатів, які прийшли до фінального раунду виборів, були саме проєвропейськими. Кандидати, які прийшли до фінального раунду виборів, були саме проєвропейськими.
Тож ніхто не скаже, що Словаччина змінює свій курс. Ми проєвропейська і пронатівська країна. Ми член Євросоюзу, країна член НАТО. Ми відносимось до Єврозони. Ми змінили нашу національну валюту на євро, і це сприяло розвитку нашої економіки. Як ви прокоментуєте появу нових обличчя? Вже така ж сама ситуація в Україні. У нашому випадку це нова історія, але, як на мене, вона буде продовжувати політику чинного президента Андрея Кіски, адже він привітав її після перемоги на виборах, і їх погляди, здається, дуже схожі. Вона не була дуже відомою у Словаччині, хоча була відомою у сфері екології. Вона адвокат і також була відомою особою у цьому середовищі. Але разом з тим вона не була дуже публічною особою. А ти що можеш сказати про ці нові обличчя? Ми фіксуємо в Україні великий запит саме на нові обличчя, на нову політику. І я думаю, що, знову ж таки, цей результат, він показує, що люди втомилися від старих політиків, від можливо, розборок. Я зараз не хочу сказати, хто лідер в цих, якби, в цій ворожнечі, якби, політичні, але все одно, я думаю, що більшість українці, вони б хотіли якраз дійсно тих бачити якусь надію в тих, хто не пов'язаний з традиційним політикумом. І, відповідно, вони підтримали Зеленського, але я відзначаю, що знову, що дійсно у нас серед кандидатів були проросійські, принаймні один, це точно, якби, Юрій Бойко відкрито, якби, симпатик посилення зв'язків із Росією. І, відповідно, коли ми аналізуємо на сьогодні результати голосування, то можна говорити про те, що якраз Зеленський виконав певну таку місію виборчу. Це те, що він зібрав все ж таки симпатії в тих регіонах, які за соціологією все ж таки показують, що у випадку відсутності там Зеленського, як певно нового обличчя проєвропейського, могли б піти саме відверто в проросійський кошик. Тому він виконав свою місію, він дав надію всім українцям, при цьому, що ця надія і по декларації саме кандидата Зеленського, вони є теж проєвропейські, тому це теж таке підтвердження все ж таки європейського вибору загалом української громади. І він підписав декларацію про свободу слова. І, звичайно, я хочу сказати, що він теж, Володимир Зеленський, вчинив як європейський політик, він дійсно підписав декларацію на захист свободи слова. Це публічні зобов'язання гарантувати свободу слова, захищати права журналістів. Цю декларацію розробила Спілка журналістів України, підтримала Міжнародна федерація журналістів, підтримали громадські організації в Україні. І, відповідно, це просто зобов'язання шанувати журналістів і, відповідно, докладати зусилля, щоб захистити. Тому, звичайно, що я констатую, що на цей момент Україна обрала проєвропейського політика, який декларує підтримку свободи слова і європейський вибір. А інший кандидат підписав декларацію? Ми говоримо, що загалом 13 кандидатів серед учасників підтримало нашу декларацію. Серед них поважені Юлія Тимошенко, Анатолій Гриценко, Садовий, Наливайченко, Смішко. Водночас, на жаль, чинний президент Петро Олексійович Порошенко, він проігнорував наше запрошення відзвітувати про стан захисту журналістів свободи слова і підтримати таку декларацію. Голова парламенту Словаччини заявив, що не підтримує санкції ЄС проти Росії, висловлював думку, що Україна може щось приховувати при захопленні моряків в Азові. В принципі, в цьому відео він якраз про це говорить. Яку позицію щодо агресії Росії проти України взагалі має парламент і уряд Словаччини, ну і ваш МЗС? Я не хотів би коментувати слова голови парламенту, але зазначу, що між президентом, урядом та парламентом є чітка домовленість, що зовнішня політика у нас єдина. І коли ми навіть приходимо до визначення реальної політики, ми все рівно кажемо, що нічого не змінить наших поглядів.
Ми проти анексії Криму, ми проти агресії, ми підтримуємо всі санкції. Як я вже одного разу казав, ми є країна-член НАТО та ЄС, і ми у повному обсязі виконуємо всі наші зобов'язання. Але, незважаючи на офіційну позицію Словаччини, 10 словацьких депутатів у 2018 році незаконно відвідували Крим. Наскільки дії таких окремих політиків впливають на загальні відносини з Україною, на ваш погляд? І ви якось їх попереджали про те, що це незаконно робити? Я не впевнений, що йдеться про 10 депутатів, це я почув вже щойно від вас. Наскільки я знаю, то дійсно були деякі члени парламенту, які відвідували Крим. Міністр закордонних справ консультував їх щодо можливих ризиків та наслідків. Вони усвідомлювали всі можливі наслідки. Але члени парламенту, вони ж діють на свій розсуд. Але я думаю, що українська сторона розуміє нашу позицію, і я думаю, що цей візит не позначиться на наших двосторонніх відносинах. Do not have, I can say, any influence on relationship between Ukraine and Slovakia. У соціальних мережах показували фейк про межі сучасної України, що їх нібито не існує. І це була, звісно, дезінформація. Хто, на ваш погляд, зацікавлений в розповсюдженні такої дезінформації, та, от, яка постійно виникає зараз і в ЗМІ, і в соцмережах? Ну, звичайно, що перш за все ми говоримо, що зараз нова реальність, реальність гібридних війн, і очевидно, що Росія якраз зацікавлена і генерує велику частину фейків проти України як країни, а для того, щоб все ж таки підтримувати за кордоном якісь такі настрої критичні до України, критичні до спроможності, до демократії, для того, щоб захищати все одно своє бачення зовнішньополітичне, і тому очевидно, що Росія потужна в своїй в цьому такому інформаційному озброєнні і намагається працювати власне в багатьох країнах, ну якби по всьому світу. І тут, звичайно, до України питання в тому, що ми маємо тоді відповідно це відслідковувати, негайно реагувати і відповідно відпрацьовувати ось ці елементи, щоб ми так само для себе розуміли, на якому рівні цей фейк спрацьовується, хто вводить. Ну і з іншого боку, ми повинні теж не надавати якоїсь істеричності окремим якимось кейсам, бо можуть бути ситуації, коли ненавмисно хтось десь взяв з інтернету, там, наприклад, карту України, яка десь, можливо, викладена, не критично став, але не треба тоді до якихось дійсно помилок недогляду, не треба додавати якихось шпигунських... Це не помилок, я погоджуюсь, але не додавати якогось такого шпигунського якогось формату. Тому просто має бути цивілізований відкритий діалог із нашими партнерами. І, відповідно, я думаю, що на сьогодні і Європа, і Сполучені Штати Америки, за весь Західний світ, він зацікавлений все ж таки в коректній інформації, зацікавлений підтримати право громадян, отримувати об'єктивну інформацію, боротися з фейками. Тому ми маємо об'єднувати ось ці зусилля, але, очевидно, хто генерує, хто свідомо генерує, то це тільки Росія. Ми поважаємо територіальну цілісність, суверенітет та незалежність України. Це значить, що ви ніколи не знайдете таку карту у Словаччині. Наші карти з Кримом, як з території України. Словакія є одним із наших найбільших експортерів газу до України. Ви допомогли нам в досить важкий період. І в той же час зараз, ви знаєте, будується «Північний потік-2». Як ви до цього відноситеся? Згідно «Північного потоку-2», ми в одному човні з Україною. В наших інтересах продовжувати і надалі транзит газу територією України. Обидві наші країни є транзитними. Як ви знаєте, ми і досі допомагаємо Україні з отриманням природнього газу завдяки реверсу.
Ми побудували реверсну лінію у Словаччині у 2014-му. Я думаю, що 90% від кількості газу, який Україна купує за кордоном, це газ зі Словаччини. Дякую, пане посол, що завітали до нас у студію. Дякую, Сергій, що доєднався до нас. Дякую всім, хто дивився нас. Побачимося за тиждень. Про ескалацію в Азовському морі. Активно працювали, щоб не тільки визначити якийсь високий рівень стурбованості. 200 канадців. Друга за численністю місія військова. Дозволи на продаж і вирощування канабісу. 3 мільярди, які на цьому заробила Канада. Північний потік 2 буде вживатися, щоб шантажувати Україну. Флаги ДНР не розвішені по Канаді. Ні. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наше наступне відео.